Привіт-привіт! Вітаю всіх старих та нових глядачів і підписників нашого каналу. І продовжуємо сьогодні розмову про міні-карабін Ruger 10-22 Takedown. Я отримав за надування свою піжонську коробочку. Відповідно, сьогодні буду збирати карабін назад. І, як обіцяв, покажу вам повне розбирання, а потім збирання ударно-спускового механізму Ruger 10-22. Вони однакові, що в Ruger 10-22, що Ruger 10-22 Takedown. Також по ходу відео я вам розповім пару-трійку цікавих і корисних лайфхаків про те, як можна спростити обслуговування вашого ударно-спускового механізму, на що звернути увагу при обслуговуванні та як полегшити зусилля спуску без суттєвої, там, без втручання в сам ударно-спусковий механізм чи без якоїсь переробки його частин. Це досить просто. І перед тим, як почну ламати ударно-спусковий механізм, я хочу відповісти на запитання одного з підписників каналу про оці от болти, муфти, якою фіксується ствол. Він цікавився, чи були нанесені фіксатори різьби на ці болти. Я вам хочу сказати, от подивіться на болти, от так вони зблизька виглядають. Я хочу сказати, що коли я розбирав карабін, таких явних слідів локтайту чи фіксатору різьби, як, наприклад, там було при розбиранні, там, наприклад, Мосбергу 590, я не помітив. Це з одного боку. З іншого боку, самі болти сиділи дуже туго в коробці, і якщо ви подивитеся уважно, то бачите, що дві частини болта відрізняються кольором, хоча болти нові. Отже, я припускаю, що якийсь слабенький фіксатор був. Тому при збиранні карабіну я теж нанесу тришки фіксатора різьби на ці болти, але не якого-небудь червоного там чи надміцного, а саме слабенький, який існує. Просто для того, щоб зафіксувати їх на своїх місцях. Ну і переходжу до ударно-спускового механізму, як обіцяв. Пігнали! Конструкція ударно-спускового механізму 10-22 така сама проста і, напевне, за рахунок цього, за рахунок простоти надійна, як і самого карабіну. Перед тим, як розбирати, я вам показую перший лайфхак. Як бачите, пін, оцей пін, який тримає еджектор, я його заклеїв двома шматочками скотча. Навіщо? Ну, тому що він елементарно випадає. Для того, щоб його не втратити, краще один раз це зробити. На роботі не сказується, а додасть вам комфорту при обслуговуванні, збиранні і розбиранні. Виймаємо його. Відповідно, зразу ж виймається еджектор. Тепер, що цікаво, ну, от важіль затворної затримки. Отак він виглядає. Я його дещо модифікував. Зараз вийму і покажу, де і як. Отак він виймається, теж дуже просто, за рахунок одного піна. Я для того, щоб в мене затворна затримка знімалася відведенням важеля затвору назад, я повністю спосточив, тут був такий виступ, і цей отвір нагадував форму серця. От, так, щоб спрацьовувала затворна затримка, щоб карабін знімався затворної затримки при відведенні затвору назад, потрібно було спиляти, сліди обробки видно металу, спиляти оцей серцеподібний виступ. Ну, от і тепер, коли мені необхідно зняти карабін затворної затримки, не натискаючи на цей важіль, я просто відвожу затвор трошки назад, важіль падає, вся деталь падає, і затвор закривається. Буду заодно протирати. Є. Наступна деталюха, яка відповідно буде зніматися, це важіль скидання магазину. Як ви зрозуміли, заміна важеля скидання магазину не потребує повного розбирання ударно-спускового механізму. Це фіксатор магазину карабіну. Він спрацьовує таким чином.
оця частина металева. При встановленні магазину карабін заходить в цей отвір. Отак він фіксується. Погана фіксація магазину може бути причиною недосилання набоїв під час стрільби. Для того, щоб уникнути поганої фіксації, звертайте увагу на просадку цієї пружини. Якщо вона, поміряйте, придбаєте карабін, поміряйте, потім просто приміряйте. Якщо пружина суттєво просіла, значить цей упор працювати буде недостатньо стабільно або недостатньо сильно, відповідно, магазин буде мати легкий люфт. Тепер переходимо безпосередньо до шептала, курка, шептала і бойової пружини. От бойова пружина разом з упором, от вона в задній частині, бачите? Ось. Вона не добре натерта мастилом, тому трішки впирається. Вона виймається отак от. Фіксується в задній частині розрізною шайбою. Ось вона, розрізна шайба. При необхідності заміни самої пружини курка, шайбу необхідно зняти. Вона дуже туга, пружина попереджає. Шайбу необхідно отак от зняти, відвести назад. І потім ви можете зняти пружину. Ну, робити без потреби це не потрібно, я не раджу. Ну, я скільки вже вам показав, то так і буде протру. Назад збирається так само. Пружина дуже туга, ще раз хочу вас наголосити вам. Все, зібрано. Що в нас залишається? У нас залишається курок. От він. Шептало. Там внизу. Ну і спусковий гачок. Розборка теж. Примітивніше не буває. Видавлюєте оцей пін чи штифт. І вуаля. Маєте щастя. Єдине, запам'ятайте положення цієї пружини. З якого вона боку розташована, з правого, і як вона стоїть цим вигнутим фрагментом дозаду ударно-спускового механізму. Так, зараз підходимо до лайфхаку, про який я вам обіцяв розповісти. Значить, як можна було послабити зусилля спуску, не переробляючи карабін? Ну, деякі власники, особливо американці, для того, щоб суттєво послабити зусилля спуску, сточують оцей виступ на карабіні, на курку. Я б не радив цього зробити, оскільки дуже легко догратися до, без точних інструментів, дуже легко догратися до автоматичної стрільби, до стрільби чергами. От, тому краще цього не робити. А от що можна зробити, це просто знімаю спусковий гачок з шепталом. От. А що можна зробити, то це просто відполірувати дві поверхні. Відполірувати цю поверхню курка, от цю, і відполірувати відповідно їй отут поверхню і частину шептала. Все. Цього буде достатньо для того, щоб вдвічі полегшити зусилля спуску. Тут все теж дуже просто. Вийнявши цей штифт, бачите, тут в мене вкрай поліровано, тут ця частина, і оця поверхня полірована, яка взаємодіє. Як вона взаємодіє? Взаємодіє дуже просто. При взведенні курок заходить в взаємодію. Зацеп. Ось такий жорсткий зацеп. Потім при нажатті, при натисненні на спусковий гачок, ці дві запчастини роз'єднуються, курок вивільнюється, б'є по бійчику цією частиною. Бійчик спрацьовує, б'є по закраїні набою і відбувається постріл.
Так, тепер, що я мав сказати. Як бачили, в мене ще випала отака, отакий маленький штифтик з пружинкою. Звідки? Це штифт, який відповідає за повернення спускового гачка в зворотнє, в початкове положення. От він встановлюється тут. Ну, по суті, все. Я не бачу потреби чіпати. Зовсім не бачу потреби чіпати кнопку запобіжника. Ну, якщо вам цікаво, можу добратися і до неї. Так. Тут теж все просто. Навряд чи воно потрібно сюди лазити, ну, обіцяв розібрати, значить, заліз до самих глибин. А запобіжник рухається там внизу, і я припускаюся, що принцип роботи цього запобіжника такий самий, як в тій же супернові. Там, скоріше за все, під запобіжником є підпружинний пін, який треба підважити, опустивши донизу. Такий, да, такий якийсь важіль там був. Я на нього натиснув і пішов. Да. Є. Є. От. Цей пін. Ну, от запобіжник. Ну, тепер збираємося назад. Хочу ще раз показати. Значить, для того, щоб вам повернути назад пін запобіжника, потрібно взяти от якийсь такий подібний інструмент. До речі, один маленький лайфхак, якому я навчився, знімаючи це відео. Коли я щось розбираю вперше чи вдруге, я намагаюся записувати всі свої дії на відео, щоб в разі помилки завжди мати можливість переглянути відеозйомку. Не переплутав. І зробити все правильно. Так, ще раз. Так, ця деталь трошки заставляє погратися. О. Я її туди завів. Тепер їй треба. Спочатку пружинку завів. Тепер треба саме тіло штифта вставити. Так, щоб він не стрілив назад. Так, і вставляти запобіжник. Пам'ятайте, що оця полоска, якщо ви правша, червона, повинна бути з лівого боку. Так, що я роблю? Я затискаю, сильно затискаю втоплений штифт, втоплюю його далі до кінця і завожу запобіжник. От, кнопку запобіжника, все, поставив. Рухаємося далі. Спусковий гачок. Перед тим, як встановити на місце спусковий гачок, необхідно, що встановити підпружинний штифт, який його повертає в вихідне положення. Так. Тепер збираємо тригер-груп, так званий. Пружинку, пам'ятаєте, да? Ця пружинка має менший діаметр з одного боку і легко вставляється. Шептало. І друга сторона також вставляється відповідний отвір. От. Ну так от збирається шептало. Зараз, користуючись нагодою, не шептало, так збирається тригер груп. Користуючись нагодою, покажу вам, як це все працює на карабіні. Пам'ятаєте, да? Тут планжер або підпружинний штифт. Отже, так вставляється спусковий механізм. Отак стоїть
курок. Коли курок під дією пружини подається вперед, він ходить в зачеп з виїмкою виступ на шепталі, ходить зачеп з виїмкою на курку. Коли ви нажимаєте на спуск, він спуск рухається назад, опускає шептало і курок зривається вперед під дією бойової пружини. Спусковий гачок повертається в вихідне положення. Потім затвор рухається назад. Курок знову вступає в взаємодію шепталом і стає на бойове зведення. Так це працює живцем. Значить, встановлення цієї групи спускового гачка, напевне, самий муторний варіант, саме муторна частина збирання ударно-спускового механізму. Значить, я вам покажу маленький лайфхак для того, щоб спростити цю роботу. От я відрізав шматочок трубочки від якогось спрею для зброї. Він трошки меншого діаметру, ніж рідний пін, але то не страшно. Значить, отак от збираю я докупи, перевіряю, вже попередньо зібраний спусковий гачок шепталом вставляємо на місце. Значить, видавлюємо акуратно фальшпін, притискаю і давлю. Все. Єсть. Після того, як ви зібрали спусковий гачок шептало, перевірте, чи спрацьовує запобіжник від запобіжника. Це означатиме, що ви зібрали правильно. Запобіжник вимкнений, от ход спускового гачка зовсім короткий. Запобіжник вимкнений, спусковий гачок рухається на повний хід. Так само зверху можна побачити. Бачите, шептало впирається в виступ запобіжника, так воно опускається до самого низу. Все. Це насправді наймуторніша, така найскладніша частина. Далі. Далі все швидше. Ми збираємо курок. Не забудьте про правильне позиціонування пружини. В курка самий великий штифт. Ви не переплутаєте. Намагаючись вам показати, сам не все добре бачу. Отак. Все. Вставляєте. От у вас він рухомий. Далі. Бойова пружина. Вона втоплюється туди. Отак. Поки є можливість, ще раз перевіряємо. Це зроблено. Вставили курок. І одразу ж після цього треба перевірити, чи нормально працює у вас ударно-спусковий механізм. Що все ви правильно зібрали. Притримуєте пальцем курок, нажимаєте на спусковий гачок. Перевіряєте, чи стає на бойовий звод курок, чи нормально він знімається з бойового зводу, і чи працює запобіжник. Якщо все працює, наступною деталлю буде у вас важіль затворної затримки. Перекидаєте цю пружину назад, для того, щоб пружина зайшла в цей, бачите, паз. І вставляєте. Щоб було легше, зафіксуйте поки що її ЗЗ-шку одним штифтом. Так. Далі вставляєте фіксатор магазину. Натискаєте на нього і вставляєте важіль затворної затримки. Вставляєте так, щоб він зайшов за фіксатор. Єсть. Тепер вам треба сумістити між собою. Останнє – це вісь важеля скидання магазину. Отвір важелі. Зараз я сумістив. І отвір в ЗЗ-шці.
він зразу може не податися, але так, є. Є. Ну і останнє, відповідно, ви фіксуєте, опускаєте пружину. Ну так, і заводите. Так. Заводите вісь вашої затворної затримки, вдягаєте на вісь еджектор, і потім це все разом вже збираєте. І, як я вже казав, заклеюєте шматочком скотчу цей пін, щоб він не випав. Як бачите, краще в ударно-спусковий механізм 10-22 не лазити. Але якщо вже залізли, то це відео вам допоможе. Що ще хотів сказати цікавого. Наш, мій співклубник Антон Коваленко зміг вирішити проблему інерційну на колу, з якою він та я стикалися під час тренувань. І вирішення проблеми описав в своїй статті на блозі Practic Arms. Посилання під статтею буде під цим відео в описі, і ви зможете, якщо вже ви з тим стикались, то зможете перейти і прочитати, як ця проблема вирішується. Ну, штука така досить неприємна і небезпечна по-своєму. Для тих глядачів, хто недавно придбав Ruger 10-22 або збирається купувати, хочу ще попередити про одну штуку. Дивіться, міні-карабіни ніколи не можна знімати з бойового зводу, а ви будете на нього ставити під час чищення от таким способом. Оскільки бійчик розбиває ствол навколо патронника. Тому, якщо вам потрібно зняти мілкашку мініка з бойового зводу, то вам потрібно трошки відвести затвор назад, так, нажати на спуск і відпустити затвор. І для тих, кому може бути цікавий процес зворотнього збирання карабіну, в тому числі кріплення муфти, подальше кріплення ствола до ствольної коробки, для тих бонусом по закінченню мого монологу буде якраз відео про це збирання. На цьому прощаюся, всього найкращого і до наступних зустрічей у нашому відеоблозі, а краще до наступних зустрічей на стрільбищі. Пока! Перевірити. Ставимо